Саме після закінчення опалювального сезону 2021-2022 рік у нас наступає підготовка до наступного опалювального сезону житлових будинків 2022-2023 рік. Що входить до підготовки житлового фонду і як це виглядає? Кожний дім, який має центральне опалення, у нас підлягає опресовці. Кожний дім йде заміна засувок, заміна, якщо потребує тепломережа у підвалах та у елеваторних вузлах, та огляд всього будинку на предмет його підготовки до наступного опалювального сезону. На сьогоднішній день з 2350 будівель, які мають центральне опалення, підготовлено на 100% всі. Значить, що стосується заміни, було замінено близько 1000 засувок. На підприємствах замінено було від 500 метрів до 1,5 кілометрів тепломагістралі по підвальних приміщеннях. Сформовані були бригади, які оглядають будівлі на предмет підготовки до зимового періоду. Саме у період підготовки будівель ми ще приділяємо увагу підготовки житлового фонду електрооснащення. В наших будівлях наразі проводиться огляд і заміна, якщо потребується, щитових електрокабелів. Наразі вже на відсотків 40 ця робота проведена. Ми продовжуємо цю роботу, вона буде продовжуватися до зими. І є результат. Хотів би звернутися до мешканців і ставитись з порозумінням до включення центрального опалення. Воно з'являється не одноразово. Після того, як включають тепло, є регламентні процедури, сантехніки ходять, розвоздушують системи. Тому деякий час потрібен для того, щоб будинки з'явився теплоносій і загріли магістраль.